Від початку Великої війни Дніпро став надійним медичним тилом України. Щодня лікарні міста приймають тих, хто боронить нас і вдень, і вночі – поранених захисників. Війна навчила дніпровських ескулапів зцілювати не лише тіло, а й душу. Зараз в одному з медзакладів рятують життя бійця з передової Миколу. Його історія далі в сюжеті. Микола до лікарні Дніпра потрапив кілька днів тому. З важкими пораненнями його евакуювали з-під Бахмута. У пацієнта тяжка травма ступні і тяжка травма лопатки. Ця ручка ця піднімається? Ну, не піднімається, да? Можна я порухаю? Понад рік Микола боровся з ворогом у найгарячіших точках фронту. На лікарняному ліжку захисник опинився через ворожу міну 120-го калібру. Вона розірвалася поруч в окопі. Чоловік каже, тоді було все наче в тумані, але всі етапи евакуації під потужним вогнем ворога пам'ятає. За врятоване життя дякує командиру. Хлопці поруч, які були з тероборони, допомогли моїм хлопцям витягнути мене до точки евакуації. Було далеко. Командиром моїм було прийнято рішення, що він під'їде туди, куди не мав під'їжджати машиною. При цьому не стихав вогонь. До дніпровської лікарні Миколу привезли у важкому стані. Медики кажуть, у чоловіка переважно міновибухові травми. Йому затампонували поранення і відправили до нас. В його випадку це гарна тактика, тому що, щоб зберегти якомога більше собственних своїх тканин, треба трошки зачекати, щоб видно було рівень пошкодження цих тканин. Ситуація на фронті складна, ділиться військовослужбовець. Ворожа армія не припиняє обстрілювати позиції українських військових. Микола каже, на отриману травму жалітися гріх. Хлопцям на передовій набагато важче, тож намагається тримати зв'язок і підтримувати побратимів з лікарняного ліжка. Достатньо щільний. Словами не передати. З обох сторін. Працює РТ. Вони вийшли на наші старі позиції. Ми знаємо, куди працювати, де вони ховаються. А вони вже з дронів вичисляють нас. З їхньої сторони точно втрати більше, ніж з нашої. Та попри складність поранення, медики запевняють, Микола ходитиме. Щоправда, на нього чекає тривале лікування та реабілітація. А захисник, в свою чергу, каже, після лікування одразу повернеться на фронт, бо йому є кого захищати від божевільного ворога. Тому що є родина, діти, яких потрібно захищати батьків. Світлана Пархомук, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».